кажуть. Я розумію, це розподільчий прилад. Ну, і на мене одну за місяць 16 400 кубов. Я дельфіна держу. Наталія Дяченко демонструє диктофонну розмову з працівником абонентського відділу «Дніпро-Кіровоград». Жінка в розпачі. Лише за грудень їй нарахували 16 тисяч гривень за водопостачання з розрахунку на двох осіб. Але з квітня пенсіонерка живе сама, адже її донька виїхала за кордон. Борг все ж таки вирішила сплачувати, щоб не втрачати субсидію. Я вже, щоб оформити субсидію, угоду уклала. Тому що ще й без субсидії мені остатися, вона в мене хоч невелика, але ну, допомога є. Я порадилася з донькою, і вона мені каже, це, давай, не трать тобі нерви, або виплачуй потроху, або я ось трошки, вона вже працювати почала, зможу, я тобі допоможу. Я говорю, ну воно ж все одно якби несправедливо. Тож 23 жовтня жінка встановила квартирний лічильник, але опломбувати його змогла вже 3 листопада. Тож за жовтень і 3 дні листопада повинна була сплатити за 6,5 кубів води. А як у мене тільки в листопаді одної не було 2 дні лічильника, вони все кинули на мене. Тобто, ну вони помилилися, вони це пересчитали, ну правда, вони помилилися самі, а щоб мені це виправили, треба було йти на комісію обласну. Згодом в особистому кабінеті жінка побачила перерахунок, після якого борг знову збільшився і становив вже 21 тисячу гривень. Пенсіонерка звернулася до обласної ради, де на комісії їй все ж таки зняли помилково перерозподілені 14 тисяч, а залишок боргу запропонували реструктуризувати. Вони мені предложили договір на 12 місяців. Я дивлюся, що по 600 гривень я не зможу, бо я займала гроші на лічильник. Що мені обідно, оці тільки 13,5 було не по закону, і я жалію, що я ходила на комісію, мені треба було піти в суд. Наразі, якщо в будинку встановлений загальний лічильник, водоканал вираховує різницю між показниками з нього та з лічильників у квартирах і потім розділяє її між абонентами. В будинку пані Наталі наприкінці року було 4 квартири без квартирних лічильників. Виникла така ситуація, що люди з цих 4 квартир встановили терміново після вже загальнобудинкового лічильника свої квартирні лічильники. І на нашому підприємстві діє така комісія по врегулюванню дебіторської заборгованості, де ці мешканці написали заяву про те, що вони в цих квартирах не проживають, або проживають за іншою адресою, або виїхали за кордон. І наша комісія переглядає ці справи. Через методику обрахунку встановлення квартирного лічильника не означає, що абонент одразу ж перестане отримувати додаткові нарахування з загальнобудинкового приладу. Відповідно до методики розподілу, перерозподіл проводиться на протязі 12 місяців. Тобто людина передає показники свої і воно буде все время робити перерозподіл. Мешканці, які передають вчасно показники лічильника до закриття місяця, тобто з 27 по 30 число, якщо передають фактичні показники лічильника, розподіл дуже маленький і перерозподілу взагалі немає. Юрист Владислав Колісніченко розказує, при будь-яких протиправних діях з боку комунальників спочатку треба їх повідомити про такий факт, а потім зібрати документальні підтвердження порушення. В такому випадку є майже 100% вірогідність довести свою правоту, ба більше, навіть відшкодувати моральну та матеріальну шкоду. В нашому кейсі, до якого звернулася до вашої редакції людина, вона вказувала про те, що вона підписала договір реструктуризації боргу, хоча вона з ним не погоджується, сплатила заборгованість частково, хоча з нею не погоджується. І в подальшому в неї така йде тенденція, що вона з чимось не погоджується, але вона щось зробила. Підписала, подала, погодилась. Тобто в такому випадку суд скаже, а чому ви, не погоджуючись з цим, оскаржуєте? Наталія ж до суду не зверталася. Це по закону. І я ж почитала все. Я думала, шукала, може щось не співпадає. Іноді так буває, що в законі не прописано, а прописано там якомусь постанові, розпорядженні, наказі. Ні, оце все, оцей порядок, методика розписана в законі про комерційний облік
теплової енергії та водопостачання. І от вони випирають груди і кажуть, це по закону. Я почитала, да, по закону, тому до суду і не звертаюся. Жінка вже почала сплачувати нарахований водоканалом борг. Після реструктуризації суми на 24 місяці їй щомісяця треба платити майже 400 гривень за воду, яку вона не спожила. Анна Гончаренко, Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.